подобається нам каное, це веслування, це дуже... Для мене це мій спорт. Я давно вже себе шукала і танцювала, і співала, але найбільше мені сподобався спорт. 12-річна Олександра Гайдаржи участь у чемпіонаті України візьме вперше. Там вона виступить у каное-двійці з 13-річною Анастасією Дежицькою. В двійці ми виступаємо вже не так давно, але нам подобається, це дуже весело. Я їду спереду і мені треба просто гребсти, щоб вона за мною гребла, а вона підкручує, щоб лодка рівніше їхала. Я взагалі допомагаю їй рулити лодку, щоб вона рівно їхала. На чемпіонаті України з веслування в Ковелі в складі збірної області виступить 13-річна Анастасія Губай. На неї чекають перегони в каное-одиночці і в каное-двійці. Коли я прийшла, я не вміла ні стояти, ні правильно брати весло. А зараз я більш навчилася гарно гребсти на техніку. І в мене більше набираю темп на воді. Анастасія Губай, Олександра Гайдаржи і Анастасія Дежицька веслуванням займаються 3 роки в тренера Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Миколи Кушти. До складу збірної Хмельниччини для участі в чемпіонаті України спортсменки увійшли завдяки перемозі на обласних змаганнях. До цих змагань у нас були кубки ДЮСШ нашої школи, де приймали з інших областей, приїжджали спортсмени, більше 100 учасників було в нас тут. Потім чемпіонат області, різноманітні змагання по ФП, які дають таку підготовку моральну, фізичну і моральну, виправити себе, свої можливості і так, щоб не боятися цих стартів, щоб бути готовим. Підготовку до чемпіонату України хмельницькі веслувальники розпочали зими. Тренувалися в спортивній залі та на відкритих водоймах. Цю зиму в залі, лютий, березень, місяць спортсмени починають їздити на навчально-тренувальні збори. У нас в даному випадку було в Добротворі Львовської області. Там є спеціальні умови, які можуть дати спортсменам вийти на воду під час того, як у нас тут льод стоїть, крига 20-сантиметрова. Там вони спокійно виходять на воду і тренуються. Приїжджають і починається робота вже тут, на місці. Технічна робота, на витривалість на воді. За тиждень до чемпіонату України, розповів Микола Кушта, фізичні навантаження спортсменам зменшили і зосередилися на техніці. 13 червня збірна області виїжджає на чемпіонат України до Ковеля. Змагання там триватимуть 5 днів. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.